Сьогодні ми фарбуємо з вами косметикою, яку мене змусив купити інтернет, як от соцмережі, блогери, ну або просто неймовірні рекламні кампанії самих брендів. Деяка продукція відверто погана, деяка просто не коштує своїх грошей, ну а деяка прям посередня. Да? Будуть і більш вдалі продукти, але в цілому це такі продукти, які мені не дуже подобаються. І сьогодні я вам розповім, що з ними не так. Ну і також, якщо ви давно мене дивитесь, скоріш за все, ви розумієте, що це не притаманний вступ до мого відео. І тому по ходу цього відео, по ходу макіяжу, також хочу з вами трошечки поговорити про вигорання, тому що, знову ж таки, якщо ви давно мене дивитесь, скоріш за все, ви помітили, що мене досить довгий час, принаймні в рамках того, наскільки часто я зазвичай випускаю відео, не було на каналі, і я хочу з вами трошки поділитися, що взагалі відбувається в моєму житті і чому я зникла. Тому, якщо якась з цих тем вам цікава, то продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня, я ліцензіована візажистка з Нью-Йорку, я вас більше не затримую. І поїхали. Почати я хочу з підготовки шкіри. Взагалі, в мене за кадром вже був мій догляд, і зараз я просто хочу нанести ось таку базу від Huda. Вона прям форсилась один час в інтернеті. В Тіктоці точно я її бачила дуже багато. І, чесно кажучи, я не зовсім розумію ажіотажу, тому що, по суті, це база така, як затирка, яка ніби вам має пори розгладити, оцю всю історію зробити. Але в цілому це база, яка не робить нічого такого екстра. Можливо, всі акцентували увагу, тому що вона без силіконів, так як зазвичай такі бази в нас собі передбачають силікони, і силікони не дуже добре впливають на стан вашої шкіри, в тому сенсі, що вони можуть забивати вам шкіру і утворювати якісь запалення. Але навіть в цьому розрізі, я не знаю, для мене це саме звичайнісінька, просто блюряча база, яка нічим абсолютно не відрізняється від усіх інших. І чому тільки про неї говорили, я чесно вам скажу, взагалі не розумію. І я не бачила, щоб вона в тандемі з якимось матовим тоном просто створила мені ефект фотошопу на шкірі. Це, повторюсь, просто звичайна база, яка не робить абсолютно нічого, такого, що прям вау, да? І якщо вона у вас є, і ви її любите, напишіть, можливо, я щось роблю не так, тому що я поки що взагалі не розумію цього ажіотажу. І наступним дуже переоціненим, на мою думку, продуктом, про який теж один час дуже активно говорили, є цей тон від Hourglass. І, в принципі, я думаю, що якщо ви подивитесь на нього зблизька, ви побачите, що в мене вже півбанки нема, тобто в мене вже таке, досить хороша, досить вичерпуюча думка стосовно цієї тональної основи склалася. І мені вона не подобається через декілька факторів. По-перше, нам обіцяють м'яке сяйво. І в моїй картині світу чомусь м'яке сяйво завжди асоціюється з більш такими рухливими текстурами, в тому сенсі, що це щось більш тонесеньке, щось більш зволожуюче, щось таке, що легко нашарувати і так далі. Я не можу сказати, що цей тон легко нашаровується, хоча сам виробник нам про це заявляє. Ви можете його нашарувати, але це не найлегший в нашаруванні тон. Я не можу сказати, що я бачу якесь прям сяйво зсередини, яке, наприклад, дає мій улюблений, сяючий зсередини тон від Маріо. Я знаю, що не всім таке подобається, але я таку шкіру люблю, і я постійно такі продукти пробую. І от якщо цей тон дає таку історію, то від Hourglass я такої історії не помічала. Разом з тим нам обіцяють середнє перекриття, і з цим я теж не згодна. Цей тон досить щільний, він досить сильно відчувається на шкірі, він досить видимий, він може вам підкреслювати пори, він може вам підкреслювати зморшки, він схоплюється, він фіксується, і за рахунок цього він конфліктує абсолютно з усіма кремовими текстурами, які ви тільки можете уявити. От в мене він десь, я не знаю, мабуть, місяців 9 вже є. І за цей час я так до нього і не знайшла підхід по роботі з ним і з кремовими продуктами. Якщо я беру цей тон, я використовую завжди сухі продукти, я ніколи не роблю кремову корекцію. Більше того, навіть якщо я деякі інші тональні засоби матові, які самофіксуються, зазвичай використовую для стійкості, я в цілому дуже сильно люблю замішувати тони між собою,
То з цим тоном та сама історія при замішуванні. Достатньо однієї його краплі, щоб навіть той тон, який не конфліктує ніколи з жодними іншими кремовими текстурами, почав з ними конфліктувати. Тобто навіть неважлива пропорція цього тону. В іншому тональному засобі він все одно вам зробить цю проблему. І для мене це теж дуже-дуже великий мінус. Я люблю продукти, з якими просто працювати. Тут в нас якби ціна, така, вибачте, не маленька. Плюс сьогодні, поки я готувалась до цього відео, я чомусь вирішила зайти на Sephora. У мене буває таке, що я там можу зайти під час монтажу щось почитати, коли вже зняла якісь перші враження чи щось подібне. І от сьогодні був теж такий момент, коли подумала, треба відкрити, почитати, що взагалі пишуть люди. І от там зазначали, що цей тон дуже сильно провокує акне. Тому будьте обережні, я подивилася склад, тут в складі досить багато силіконів. Силікони справді можуть вам забивати пори і як результат провокувати якісь висипання, тому якщо ви чуттєві до цього, зверніть ще увагу на це. В цілому я вважаю, що цей тон абсолютно не коштує своїх грошей як люксовий тон. Якби це був якийсь тон за $15, я б сказала, окей. Але за ту вартість точно ні. Хоча я обожнюю сам бренд, якщо ви давно мене дивитесь, ви знаєте. На цьому каналі практично не буває поганих відгуків, але це той рідкий випадок, коли справді для мене ціна не виправдана. Тому що з ним потрібні якісь танці з бубном і забагато цих танців. Тобто, якби там був якийсь малесенький недолік, це одне, а по суті я себе навіть трошечки, як, ніби мене обманули, почуваю, тому що все, що виробник обіцяє, насправді працює трохи по-іншому. Ще одним не меншим недоліком цього тону для мене є його підтони. Hourglass у нас все ж таки косметика американська, і, як і більшість американської косметики, вони грішать тим, що в них дуже жовті підтони у тональному. Принаймні в цьому. В мене це 5-й номер, і це нейтральний підтон має бути, але ви бачите, наскільки він жовтий. В моєму випадку це не критично. Я в багатьох брендів беру теплі підтони, тому що мені досить багато тепла. Але якщо ви все ж таки нейтральна, проте у вас трошечки більше рожевого домінує, це вже проблема. І от я спеціально проходилася спонжем, намагалася зробити так, щоб тон більше повторював рельєфи моєї шкіри. І зараз я спеціально хочу вас наблизити, аби показати, про що я кажу. Подивіться, оця сухість у районі носа, розширені пори, при тому, що якби в нас затірка для пор була. Якісь отут всі недоліки. Просто подивіться, ви прям бачите, як жахливо цей тон лежить зверху. От його прям видно. І для мене це не головна проблема цього тону. Для мене це не головна проблема в будь-якому тоні. Я працюю завжди дуже точково. Я працюю завжди дуже вуально. Я люблю робити таку шкіру, яка от виглядає як ваша шкіра справді. І з цим тоном, і як би я не пробувала, скільки б разів не намагалась, в мене цього не виходить. Більше того, якщо цей тон, як я вже казала раніше, замішувати з іншими, то проблема не тільки в тому, що він конфліктує з кремовими текстурами, а ще й в тому, що якщо ви недостатньо підготовили шкіру, та сама історія навіть з дуже хорошими тонами разом з ним теж трапляється. Я не знаю, що вони там надодавали в склад, чому виходить ось такий результат, але я такий результат вважаю відверто поганим. І повертаючись до теми вигорання, про яку я казала на початку відео, я цей канал створювала як певний простір, де я б могла поспілкуватися з однодумцями, з жінками, які не стільки ж люблять косметику, як я, або просто з жінками, які хотіли би краще розбиратись в косметиці, навчитись себе фарбувати. Тому що насправді дуже велика кількість каналів є з оглядами просто косметики, або з якимись яскравими макіяжами і всім таким. Але каналів, де дійсно би пояснювали, чому треба працювати ось так, які є принципи основи колористики, там розбирали більш глибоко макіяж, який саме прикрашає, а не просто як макіяж, як мистецтво. Таких каналів дуже мало, катастрофічно мало. І на англомовному, і на україномовному YouTube. І це була одна з таких, задач моїх, тому що я опинилася в ситуації, де з сімейних обставин я не можу наразі вийти на роботу, я потрібна моїй родині, і мене просто переповнювали знання, любов до моєї роботи, бажання працювати і моя оця нереалізація.
тому що як тільки ми переїхали в Нью-Йорк з іншого штату, я одразу зробила ліцензію, я вже ось-ось мала виходити, але, на жаль, сталися певні обставини в нашій родині, з яких я не вийшла працювати. І тоді я зрозуміла, що мені треба реалізовувати хоч десь, і я вирішила створити цей канал. І коли я його створювала, я розуміла насправді, на що я йду. Я розуміла, що це колосальний труд. В цілому, якщо ви коли-небудь вели соцмережі, ви знаєте, що це нелегко. Я маю на увазі не просто соцмережі, знаєте, як для друзів, а прям професійно. Я багато років пропрацювала в маркетингу. Я розумію, що таке соцмережі. І я розуміла, що YouTube – це сама складна соцмережа в плані того, наскільки швидко вона дасть тобі результат. Але це сама довгограюча соцмережа в тому плані, що жодна соцмережа не об'єднує глядача з автором настільки, наскільки об'єднує YouTube, і не створює настільки лояльні стосунки. І я обирала це свідомо. І я свідомо обирала впахувати як кінь. Я свідомо взяла графік виходу 2 відео на тиждень. І це дуже складно. Особливо в тих умовах, в яких я зараз, в яких я, повторюсь, не можу займатися повноцінно роботою. І я вимушена комбінувати роботу з ще купою інших задач, включно от з тими, через які я не вийшла працювати. І інколи для мене це переходило, знаєте, в таке трошечки божевілля, тому що я могла в 4 години ночі лягти спати, бо в мене єдиний час був на монтаж – це ніч. Або там, коли тема дуже гаряча, і ти розумієш, що її треба ось-ось випустити. І ти просто відсовуєш усе, і реально не спиш вночі, тому що, по суті, це єдиний час, коли ти можеш зробити, а вранці ти не можеш там лягти і поспати, тому що в тебе є ще якісь певні інші обов'язки. І я в моменті просто... По-перше, почала дуже сильно втомлюватися, чому я брала до цього паузу невеличку, але там насправді ще й проблема була з технікою, тому що сталося, там певні сімейні обставини, за яких сталися проблеми з технікою, і я фізично не могла знімати, але насправді я могла б почати знімати трошечки раніше, проте я взяла цю паузу, щоб трошки відновитися. І от чому я взяла цю паузу другий раз. І я дуже вдячна моїм постійним глядачкам, які мені писали в цей проміжок часу, в Телеграм, в приватні, питали, чи все в мене добре. Я це дуже ціную, дівчата. Для мене це дуже багато значить. Насправді, я думаю, що якби щось сталося, скоріш за все, я б в своєму телеграм-каналі повідомила обов'язково про це. Тому, якщо вам цікаво, що взагалі відбувається в моєму житті, у вас тут буде посилання, підписуйтесь. Я там, в принципі, відповідаю вам завжди, по мірі того, як зайшла в інтернет, як в мене є час. І був ось цей момент, коли я зрозуміла, що ні, мені треба знову брати відпочинок, я просто так більше не можу. Справа в тому, що при цьому всьому шаленому графіку і при всій моїй відданості для цієї платформи, і, як я вже казала, моєму розумінні, що ця платформа потребує набагато більше часу, все ж таки через 9,5 місяців, майже 10, коли у вас вийде це відео, ти чекаєш, хоч якихось результатів, ти чекаєш хоч чогось. А я не бачу цих результатів. Абсолютно. YouTube – це не та соцмережа, де тобі платять добре. Я вам чесно скажу, що і TikTok насправді теж не та соцмережа. У мене був монетизований TikTok, і там теж ти особливо багато не заробиш, якщо ти не записуєш англійською мовою, в принципі, як і на YouTube. Але для мене настільки навіть була мета монетизації. Я прекрасно розуміла, що навіть косметика, яку я купую на огляді, вона не буде окуповуватися через монетизацію. Як просто сам факт того, що буде побудована певна спільнота, і в рамках цієї спільноти ми з вами зможемо якісь цікаві проекти, марафони, щось класне вигадувати. Я була наповнена оцим бажанням креативу, бажанням створювати і так далі. І коли ти просто працюєш, реально як кінь, тому що зняти відео в середньому це до 3 годин. Неважливо там якого формату, в середньому це десь 3 години. Інколи це трошки менше, інколи це трошки більше, але в середньому ось це той проміжок часу, який ти закладаєш. Я гроші все це взагалі не рахую, тобто, те, що я там оновлювала двічі мікрофони, що я оновлювала вже об'єктив, що я докуповувала світло не один раз, я все це навіть не рахую. Я не закладаю навіть ці бюджети просто. Але окрім того, що там 3 години в тебе зйомки, монтаж в цілому в мене займає 10 плюс годин.
це от реалії, які я витрачаю, чому там я можу вночі монтувати. Тому що, якщо ви коли-небудь звертали увагу, мій монтаж доведений просто до якогось ідіотського, просто вичерпного вирізання, де ви не чуєте ніколи якихось таких речей, які інші блогери залишають. І я просто не можу це залишати. Для мене це якась неповага. І я буквально вирізаю всі зайві звуки, намагаюсь, принаймні, наскільки можу. Якісь зайві звуки, все, що відволікає, все, що якось здешевляє, якщо можна так сказати, контент, я все це намагаюся прибрати на етапі монтажу. Плюс, я не знаю, чи звертали ви коли-небудь увагу, але окрім цього всього, в мене завжди опис продуманий, опис прописаний згідно з алгоритмами YouTube, для того, щоб він розумів, про що моє відео. І в цьому описі завжди ще й перелік продуктів, які, це теж займає час. Це так здається, але насправді сісти, виписати всі ці продукти, вказати їх, це теж все певний час. Далі обкладинка, яка теж займає час. Далі робота зі звуком, обробка звуку, щоб вам приємно мене слухати було. Це теж займає час. Прописання якихось цікавих тем, якихось думок, чи ти постійно ходиш про це, думаєш, тебе мозок не виключається, ти постійно думаєш, що я можу ще додати на YouTube. Це все внутрішній ресурс. Плюс я ще своє відео дублюю на англомовну аудиторію. І я спочатку хотіла взагалі аудіодоріжку запускати, але це просто не сприймається настільки якісно. Я шукала якісь соцмережі, які б ліпсінки хороші робили, щоб оптимізувати картинку зі звуком, тому що може таке бути, що в англійському варіанті, наприклад, українське речення звучить в 2 рази менше. І я просто продовжую говорити, а картинка не відповідає тому, що відбувається в кадрі. Але не знайшла я хорошого штучного інтелекту, який би це робив, і я просто роблю субтитри. І я роблю ці субтитри вручну, тому що те, що генерує сам YouTube, це жах. Я прописую ці субтитри самостійно для англомовних глядачів, тому що в мене є частка англомовних глядачів теж. І, коротше кажучи, підготовка випуску одного відео, якщо сумувати оці всі затрачені години, мабуть, стає десь в добу, тобто створення одного відео. І це дуже сильно тебе вибиває морально, коли ти в такому режимі працюєш вже майже 10 місяців і абсолютно не бачиш результату. Давайте продовжимо розмову. Зараз беру консилер ось цей від NARS. Ви знаєте, я дуже люблю консилери NARS в шайбі. Це одні з найкращих консилерів. І на цей консилер були такі самі розкішні відгуки, як і на NARS у шайбі. І я вам мушу сказати, що він і поруч з шайбою не стояв, тому що в шайбі там є в 2 варіантах. Ті, які є підсвічуючі під зону під очима, і ті, які прям криючі, хороші. Цей, щось посередині між тим і тим, але врешті-решт він суховатий, він трохи заважкий, на мій смак, для зони під очима. І, якось, я не можу його віднести і до ультракриючого, суперстійкого, суперкрутого, яким є NARS в шайбі з чорною кришкою, але я не можу його віднести і до якогось підсвічуючого, хоча він у нас, по-моєму, зазначений, він у нас зазначений як підсвічуючий консилер, тому не знаю, можливо, він не настільки поганий в розрізі інших консилерів, але він достатньо поганий в розрізі консилеру відносно інших консилерів цього бренду, хоча дуже величезна кількість людей і дуже величезна кількість моїх колег цей консилер завжди ставлять в топ. Я все ж таки не вважаю цей консилер топовим. Є набагато більш хороші, більш якісні консилери. Та сама Наташа, яка теж супер щільна, але, на мою думку, лежить трохи легше. Так от, і в якийсь момент я просто дуже сильно вигоріла, тому що я виставила відео. Дівчата в Телеграмі про нього питали, як адаптувати руді тіні. Що робити, якщо ви купили палітру, яка для вас, відверто тепла. Я записала прям, по суті, інформацію, якої на YouTube практично нема, а можливо навіть нема. Тому що, можливо, якісь окремі поради, якісь окремі фішки ви так чи інакше знайдете там у інших візажистів, або там, може, навіть хтось з б'ютіків таке щось подібне записував. Але в цілому,
наскільки я бачила, нема такого прям відео, де вам кажуть, ось руді тіні, ось що ви можете з ними зробити. Можливо, я помиляюсь, якщо помиляюсь, напишіть, киньте посилання, самі буде цікаво подивитись. І от я випускаю це відео, по суті, унікальний, дійсно унікальний контент, і з іншого боку, дуже затребуваний, який, це часто проблема у жінок, от навіть я знаю це, тому що до мене приходять жінки і питаються. І врешті-решт він мені на це відео дає 250 переглядів. Він відкрутив його, по-моєму, на 6 тисяч показів. І я в цей момент просто зрозуміла, що я так більше не можу, я не хочу. Я взагалі думала, що я займаюся чимось не тим, що я, по суті, забираю в себе сон, інколи забираю час з родиною, якісь такі речі, які, я могла би там умовно відпочивати, а я сідаю і знімаю, тому що так чи інакше, так, це моє хобі, але це повноцінна робота. І я, не знаю, помічали ви чи не помічали, але я завжди до цього каналу ставилась як до роботи. Я дуже відповідальна. Якщо в мене є графік виходу відео, він є. І якщо якась тема наразі дуже сильно актуальна, про неї говорять, і я розумію, що якщо я її зніму через 2 дні, а випущу ще через 5, вона вже нікому не буде потрібна, і я цього не роблю. Я сідаю і пишу вночі, коли всі сплять, або мільйон разів таке насправді було, коли я замість відпочинку обирала роботу на якийсь запис і так далі. І просто через те, що я не бачу і не бачила такої зворотньої реакції, такої відповіді, якої, як мені здається, це все дуже суб'єктивно, але мені здається, я заслуговую на це. Я прям дуже, таку не депресію, але, знаєте, це вибило мене з колії. Хоча я знаю, що серед моїх глядачок є достатньо дівчат, які дуже сильно мене цінують, які мені постійно дякують, які зі мною на контакті, які зі мною в особистих переписуються. І я насправді дуже ціную ту спільноту, яка тут утворюється. Але все одно так чи інакше, будь-яка робота, коли ми її робимо, ми очікуємо, що вона нам принесе щось. Я не очікую, що ця робота буде приносити мені гроші, але хоча б результати. І цих результатів наразі немає. І от через це я випала. Я просто вирішила, що мені треба взяти цей відпочинок. Тому що якщо я зараз сама собі не дам цей відпочинок, потім може бути запізно. Я можу вигоріти настільки, що я скажу, я взагалі не хочу вертатись на YouTube. І я знаю дуже багато людей, які йшли з платформи саме через те, що вона не те, що не дає швидких результатів, вона інколи прям дуже заторможено дає якісь результати. І з одного боку, я буває дивлюся і думаю, боже, такі смішні перегляди, такі смішні покази. А потім згадую, як перші 3 місяці в мене ледь 100 переглядів збиралося на відео. І там не менш якісні відео були. Там, наприклад, відео з рейтингом по літер Тома, яке я перша виставила. Це відео я знімала не 1 тиждень, тому що там на кожну палітру макіяж. Звісно, воно не отримало потрібної, тієї кількості показів, на яку воно заслуговувало. Тому ось причини, чому я пропала. Я не знаю, чи знайду я зараз в собі сили змонтувати сьогодні-завтра це відео, тому що зараз в мене п'ятниця, 3 години дня, відео в мене по графіку виходить в неділю десь приблизно в 11-й по Україні, і я не знаю, чи вистачить в мене ресурсу ще сісти, все це змонтувати, зробити звук, обкладинку і так далі. Але спробую принаймні хоч трошечки почати вертатись, можливо, поки що буду випускати відео раз на тиждень, можливо, зараз мене відпустять після того, як я випущу це відео, і я захочу знову по 2 відео на тиждень пускати, не знаю. Але розумію, що краще взяти хоч якийсь відпочинок, ніж не брати ніякого. Але я дуже вдячна вам, що ви писали мені в приваті в Телеграмі, деякі дівчата, чи все зі мною добре, я це дуже сильно ціную. І, до речі, якщо ви стикалися з вигоранням, напишіть, як ви з ним боретесь, що вам допомагає, можливо, якісь поради. І так само я нанесла цей консилер, і хочу теж почути вашу думку, можливо, він у вас є, і вам він подобається, і ви там теж можете дати якісь поради, буде супер. В цілому, по будь-яким продуктам, які я сьогодні покажу, якщо у вас є якісь моментики, на які мені варто звернути увагу, обов'язково пишіть, я завжди до вас прислуховуюсь. І наступний продукт, який я вам хочу показати, це ось така пудра. Це в нас теж від Hourglass. І так, цю пудру я показувала в рейтингах, я її хвалила неодноразово, я казала, що це хороша пудра. Я просто тільки сьогодні бачила ролик в Інстаграмі, де дівчина віднесла цю пудру в топ-1. І було б не так багато питань, якби цю пудру в топ-1 віднесла просто жінка, яка любить фарбуватися.
Але цю пудру в топ-1 віднесла візажист. І от в контексті візажистів в мене дуже велике питання, тому що часто, коли показують цю пудру, кажуть, що вона класна. І вона неймовірна. Я не сперечаюсь з цим. Але це пудра, яка не підійде усім. Це пудра, яка надтонка, надвуальна. Вона називається вуаль і вона є вуаль. Ви її не бачите на шкірі. Зараз в мене шкіра так собі зблизька виглядає, але це заслуга тону, а не пудри. І зараз, коли я почну її наносити, вона гірше не зробить. Але і краще, звісно, вона не зробить, тому що це не та пудра, яка вам щось може виправити, якщо у вас вже є косяк. Я в цілому такої пудри не знаю. Якщо знаєте пудру, яка може покращити тон, який погано лежить, дайте знати, тому що це революція. Але вона не робить гірше. І це надтонка пудра, яка дуже красиво лежить на віковій шкірі, яка дуже красиво лежить на сухій шкірі, яка нічого не підкреслює. Але при цьому вона не дає якогось шаленого блюру, як та сама пудра Chanel чи та сама пудра Mario. Вона не дає вам матування і вона не дає вам фіксації. Це більше як фінішна пудра. Якщо у вас шкіра, як моя, масна, комбінована, з активними якимись ділянками, на яких дуже багато себуму, виокремлюється протягом дня, ця пудра не для вас. Або вона для вас взимку на 2 години. Тому що потім все, не настільки це універсальна пудра. Ту саму Chanel, того самого Mario я вважаю більш універсальними, хоча в них нема тальку, в них є міка, і ця міка, там працює досить непогано. Я не дуже люблю пудри з мікою, але ці 2 пудри непогано тримають макіяж, як для пудр без тальку. В цій пудрі в нас теж нема тальку, але вона абсолютно не тримає і абсолютно не матує. Далі я хочу показати вам продукт бренду, який я люблю так само, як і Hourglass, який є одним з моїх найулюбленіших брендів на ринку, в якого більша частина продукції мені подобається. Але що було це? Для кого це було зроблено, я досі не розумію. Це Mario, і ми з вами лише один раз на цьому каналі користувалися цим продуктом. Я взагалі забула, що він в мене є. На Сіфорі мільйони просто позитивних відгуків. Усюди пишуть, що це шедевр, всі нахвалюють цей продукт, а я його не розумію. Він виглядає всередині ось так, і в нас тут полозиться з вами скульптор, бронзер і хайлайтер. Як самостійні продукти, вони не працюють. Як всі разом продукти, теж дивний вибір. І я реально не розумію. Плюс тут дуже-дуже дешевий пластик, прям максимально дешевий. Дзеркала навіть не додали. Не знаю. Я колись десь читала таку інформацію, що Mario заявляв про те, що він не буде вкладати гроші в упаковки, він буде вкладати гроші в розробку своїх продуктів. І здебільшого я дуже люблю його продукцію, вона в нього дуже вдала. І в тих випадках, коли я бачу, що цей продукт просто неймовірний, я можу йому вибачити упаковку. Якщо я розумію, що в цю формулу дійсно вклались. Тут я реально не розумію, кому і навіщо це потрібно. Воно, я не знаю, зараз вам буде видно чи ні, воно просто як якийсь ліхтар блищить, але при цьому воно не робить щось таке красиве, щоб я сказала: вау, я хочу це наносити на себе, на людей, це потрібно усім. Я взагалі не розумію, навіщо це і кому це потрібно. От зараз я, щоб ви розуміли, всі 3 відтінки між собою замішую і... я не розумію. Як на мене, воно занадто блищить, воно деформує за рахунок того, що воно настільки, це прям металевий відблиск, деформує корекцію, тому що, наприклад, той самий Hourglass, я дуже люблю їх сяючі текстури для корекції обличчя, але вони там збалансовані, там дуже маленька блискітка. Тут блискітка дуже активна, дуже велика і така прям не просто легке підсвічення зсередини, а прям активний хайлайт, який прям схожий на металізований блиск, і мені не подобається така продукція, точніше такий блиск у якості коригуючих засобів. Це виглядає дешево, на мій смак. Далі для корекції я хочу взяти продукт бренда, який ми з вами тут не згадуємо, через його політику, через його відношення до споживачів і через ряд інших зашкварів. Якщо цікаво, у вас тут буде посилання, сходіть подивіться, я там розповідала, що з цим брендом не так. І це бренд від голлівудського візажиста Патріка. Значить, я хочу вам показати продукт, який дуже багато людей люблять. І я в цілому не можу сказати, що це поганий продукт. Він не поганий, прям щоб поганий, але я не можу сказати, що це той продукт, за який вам потрібно ганятися, що вам точно треба купити ще одні рум'яна, які будуть перехідними до цих.
В, що це продукт, який несе в собі якусь унікальність. Єдина унікальність, яка тут є, це те, що у нас тут і кремовий, і сухий продукт в одному кольорі. Все. Мені здається, я ні в кого такого не бачила до Патріка. Якщо ви в когось бачили раніше, ніж у Патріка, напишіть. Тут, якщо ви уважно подивитесь, в мене в кремовому продукті вже така дирочка хороша, там вже, так от, бачите, якщо верхній шар зняти, вже дно є. Я активно його юзала, і кремовий продукт мені тут подобається, він як маселко. Він дуже красиво тушується, він дуже-дуже пігментований. Для мене це плюс, але для масового користувача це мінус, звичайно. І з ним дуже-дуже легко працювати, він ніколи нічого не роз'їдає за рахунок того, що він прям маселко. А також тут є сухий продукт. І от сухий продукт мені не подобається взагалі. Він ультра-мега пігментований. Це пігмент, яким ви запросто, отак просто в один дотик зробите собі якусь пляму, тому що з ним треба вміти працювати в силу того, що це ультрапігментований продукт. Сам колір мені дуже сильно подобається, але я не згодна, що це той продукт, за який все кинули і купили виключно ці рум'яна, тому що є на ринку більш непроблемні рум'яна, є на ринку рум'яна, які дуже красиво блюрять. До речі, подивіться, я сподіваюся, буде видно, він жахливо пилить. Тому, є в мене питання до цього продукту. Плюс я маю таку, досить велику дирку в кремовому продукті через те, що я його люблю більше, ніж сухий. Але я також бачила і відгуки у людей, що закінчуються ці продукти не одночасно, що завжди один залишається, а інший закінчується, що непродумана грамовка, співвідношення кремового до сухого продукту. І це я теж вважаю мінусом, тому що якщо це позиціонується як цільний продукт, він має бути продуманим в цьому ключі теж. І наступний продукт – це знову ж таки продукт від Патріка, який я вам хочу показати. Це ось така сама концепція. Це знову два продукти в одному, тільки тепер це хайлайтер і та сама концепція, що і у рум'ян. Проте це я вважаю жахливим продуктом. По-перше, конкретно цей відтінок вибілює і вибілює дуже сильно жорстко. Тут дуже сильна кольорова база. Я хайлайтери, в яких настільки сильна кольорова база, взагалі не люблю, тому що, в нас 26-й рік на вулиці, хоча це продукт не 26-го року, але він не настільки застарілий. І хайлайтер, у якого прозора база, у виробництві коштує дорожче. Тому просто знайте, що коли ви купуєте хайлайтер, в якому дуже сильна кольорова база, на вас економили. І якщо ми говоримо за ціну цього продукту, вибачте, могли б зробити і більш прозору базу. Це перший момент. Другий момент. Тут в нас є ось ця така штучка, яка так само, як і попередній продукт, в нас така прям масло-масло, але на відміну від попереднього продукта, який, хоч трошечки просто кремовий продукт, це в нас просто якийсь вазелін. Подивіться, це буквально вазелін, це смалець, це щось дуже сильно жирне, це не фіксується, це не схоплюється, це продовжує липнути, і я взагалі не розумію, як ним можна користуватись. Якщо ви користуєтесь цим продуктом у класичному розумінні, тобто спочатку наносите кремовий, зверху сухий продукт, тоді ви отримуєте ще більшу кольорову базу, він починає вибілювати ще сильніше. Якщо ви наносите за методом самого Патріка, який вигадав, такий метод, хоча, мені здається, він не вигадав, але він популяризував, він позиціонував свої продукти саме в такій послідовності нанесення, тобто спочатку ми наносимо сухий, потім ми наносимо кремовий. Це має місце бути, але цей продукт не фіксується. І якщо ви нанесете цей хайлайтер зверху і у вас розпущене волосся, я думаю, будь-яка жінка мене розуміє, це все одно, що ви нанесете блиск, до якого все липне на губи. Тому для мене абсолютно незрозуміло, чому така двіжуха була до цього хайлайтеру. Він в мене з'явився не так давно, але я прям пам'ятаю, як багато про нього говорили, і в мене дуже багато питань. У мене такі самі асоціації, як і з косметикою Шарлотти, що там дуже хороша маркетингова підтримка бренду, що там спеціалісти з просування, піарники дуже добре працюють і шарять, як через інфлюєнсерів продавати свій продукт, тому що це жахливо. І я навіть не знаю, давайте спробуємо нанести сухий. Я не хочу кремовий навіть пробувати наносити. Я візьму пензлик факелообразний, ось так ледь-ледь пройдуся.
прям знімаю його і прям ледь-ледь торкаючись, самими якимись залишками пройдусь. Ну, ви бачите, да? Я сподіваюся, на камеру видно. Мене просто сильно дуже софтбокси зараз ліплять. Дуже сподіваюся, що видно, наскільки яскраве це сяйво. По-перше, я не люблю настільки яскраве сяйво, воно ніколи не виглядає природньо. По-друге, воно металеве і воно з базою. Це мені не подобається теж. Далі я хочу з вами перейти до продуктів для брів. І в мене тут є гель, і в мене тут є олівець. Що стосується гелю, одного часу це був ультра нашумівший гель. Всі казали, що це найкращий гель, який тільки може бути. Хоча це гель просто для волосся. Всі його використовували як гель для брів. І я не розумію. Я купила його під загальний шум, і от він в мене лежить. Я, по-моєму, один раз його на каналі показала, і все. Я реально не розумію, чому був такий галас. Я представниця, хоча дуже рідких, але дуже неслухняних брів. Рідкий гель дійсно тримає їх, і цей гель абсолютно посередньої якості. А тим, в кого брові тримаються від будь-чого, можна купити просто, я не знаю, саме звичайний гель від Maybelline недорогий. Сенс купувати цей теж не зрозуміло. Що стосується олівця для брів, то в мене тут ось такий огризочок від Benefit. Я люблю цей олівець, але об'єктивно на 2026 рік це не найкращий олівець на ринку. Їх продовжують хвалити, про них продовжують люди говорити, їх продовжують відносити в якісь рейтинги і так далі. Але настільки вже бровна ця індустрія пішла кудись вперед, настільки зараз є класно багатих текстур з дуже тонкими гріфелями, які дійсно вам імітують дуже натуральний, красивий ефект на бровах, що цей олівець просто хороший. Тому я продовжую ними користуватись, в мене декілька запасок знизу лежить, але ось конкретно цим олівцем я не користувалась вже, мабуть, роки пів. Я навіть забула, що він в мене є, бо він в мене лежав внизу в комоді в запасках. І там є декілька ще цілих, але розумієте, да? Є настільки багато зараз хороших альтернатив, що в цьому олівці просто, як такої потреби нема. І наступний продукт, який я вам хочу показати, я теж неодноразово хвалила на своєму каналі, він мені подобається. Але об'єктивно це переоцінений продукт. Це ось такий олівець від Шарлотти. Я люблю цей олівець в першу чергу через колір. Тут дуже красивий бургунді відтінок. Якщо ви давно мене дивитесь, ви знаєте, я вимираю за бургунді макіяжами, все, що з ними пов'язано. І тут дуже стійкий, хороший олівець в дуже красивому, правильному бургунді кольору. Але об'єктивно це сухий олівець, який підійде не усім. Плюс він вам трохи тінтує, точніше навіть не трохи тінтує. І для багатьох це теж явний мінус. І, наприклад, в минулому році ми з вами разом, де він тут в мене, спробували ось такі олівці від Kiko. І вони по стійкості нічим не уступають Шарлотті, але вони набагато м'якіші. І при цьому ціна на них менша, і там не менш красивий бургунді відтінок. Вони геть різні, вони не схожі з Шарлоттою, але досить красивий. І через ці всі але я не вважаю, що цей олівець має стільки коштувати. Є набагато більш якісні олівці для очей на ринку за ці гроші. Тому я віднесла цей олівець сьогодні в цю категорію, тому що все ще продовжують Шарлотту боготворити. Навіть я викликаю дуже багато обговорень, коли сварю її продукт, тому що мені більшість продуктів не подобається. Я не розумію, за що такі гроші. Якщо ви любите Шарлотту, не дивіться далі, ще буде не один продукт від неї в цьому відео. Але об'єктивно, я вважаю цей бренд переоціненим і з дуже якісними маркетологами, як і Патрік. Але, знову ж таки, це абсолютна суб'єктивщина. Тому що, наприклад, я могла б тут сказати, що цей олівець програє олівцю від Марка Джейкобса, тому що в того олівчик досить стійкий, точніше, надстійкий, але при цьому ультрам'який. Проте через те, що він ультрам'який, він у вас і дуже швидко закінчується, бо для того, щоб його наточити добре і працювати з ним легко, ви постійно сточуєте якусь певну кількість олівця. З цим олівцем такого нема за рахунок того, що він сухий. Але водночас, повторюсь, для людей з чуттєвими очима це прям катастрофа, це прям дуже сухо. Тому це така, знаєте, суб'єктивщина. І, як і все це відео, це мої думки, ви можете з ними бути абсолютно не згодні. І якщо ви з ними не згодні, то welcome в коментарі, але залишайтесь просто чемними по відношенню до мене та інших глядачів.
Наступний дуже розпіарений продукт, який просто величезна кількість людей хвалила, про який я дуже довгий час мріяла і просто не наважувалась, тому що кремових текстур в мене вистачає, вони швидко псуються і треба використовувати, перше ніж купувати. Ну і плюс, давайте будемо об'єктивними, ціна в цього бренду теж далеко не дешева, інколи навіть занадто велика, навіть якщо брати в розрізі величезних модних будинків, в них все одно ультрадорога продукція, в них продукція часто дорожча, ніж, наприклад, той самий Dior. І це ось такі тіні в шайбі від Вікторії Бекхем, які просто, коли ви їх тримаєте в руках, це відчувається як щось казкове. Тут і метал, і скло, і все це так дорого, і все це так приємно тримається в руках. Всередині у вас заглушечка. Потім ви берете цю тінюшку, і вона така красива всередині. І ви її набираєте, і вона прям така жирненька, красивенька. І ви її переносите, вона виглядає ось так, а потім ви її починаєте тушувати, і вона у вас починає сяяти все більше і більше. І подивіться на цей перелив. І відтінок називається норочка, мінк. І це справді норочка. Це дуже схоже на норку. Але я вам тут закріплю відео. Ці тіні мають нульову стійкість. Я людина, на якій нічого ніколи не катається. На мені дуже рідко щось катається. І вони на мені скаталися навіть не влітку, навіть не в гарячу погоду. Просто скаталися в нуль. Не просто десь знаєте, трошечки, а вони прям повністю скаталися. Вони почали кататися майже одразу, і потім до кінця дня я їх поправляла, але все одно в самому кінці дня їх вже просто навіть не було на очах. Тому для мене це стало величезне розчарування за величезні гроші. Ну і в цілому бренд мене дуже сильно розчарував. Теж у вас тут буде посилання, якщо цікаво, сходіть, подивіться. Я там розповідала, що не так взагалі з цим брендом, чому я не рекомендую замовляти з їх офіційного сайту. Ну і ми з вами сьогодні ці тіні наносити не будемо, тому що вони мені просто в якості підложки не підходять. У мене зараз будуть далі сухі тіні, які по кольору дуже сильно відрізняються. Але я показую завжди всі категорії. Ви знаєте, що для мене база, ґрунт, основа – це кремові тіні. Вони в мене завжди в якості підложки, я на них працюю. Якщо я роблю макіяж очей, кремові тіні будуть обов'язково. Або соло, або з сухими, але будуть в обох випадках. І тому я показала вам ці тіні, тому що, повторюсь, база, ґрунт, основа. Ну і на цьому етапі ми підходимо, мабуть, до найбільшого скаму останніх років, я жартую, звісно, але це бренд з дуже-дуже дорогою продукцією. Бренд, який олди. Люди приблизно мого віку, хто користується косметикою і любить косметику трохи більше, ніж останні 5 років, вони його точно пам'ятають і вони точно за нього щось чули. І це бренд Легенда, на який в мене є всього одне єдине відео на каналі, і записувала я його тоді, коли бренд подав на офіційне банкрутство. Це бренд Pet, і це її легендарний рояль. Ось ця бандура коштує $120. Зараз, по-моєму, 130, підпишу вам точно, тут не пам'ятаю. Свого часу весь YouTube, весь б'юті-світ, всі б'юті-маньяки, всі візажисти, всі казали, що це інновація, що це найкраще, що можна було вигадати, що це вау. І якийсь час, дійсно, ці великі палітри від Pet такими були. Але для мене ця палітра поховала цей бренд. Мені не подобається якість. Якість тут жахлива, якість тут не на ці гроші. Власне, тому ця палітра тут. Продала мені її сама Pet, хоча я в бренд вже на той момент не сильно вірила. Я бачила, куди він рухається, але якщо ви підписані на Pet, ви б бачили, які фото вона робить. Ну, не вона особисто робить, а її команда, але фото та відео в них завжди такі, що там неможливо не купити. І от Pet своїми промо мені цю палітру продала. Давайте фарбуватись і покажу, що з нею не так. Ну і давайте почнемо з рожевого. Якби основна моя претензія, якщо можна так сказати, до цих тіней, це їх колористика, тому що вони абсолютно не розраховані на світлі відтінки шкіри. І під світлими відтінками я маю на увазі не прям такі, знаєте, скандинавські, прям білі, як стіна, а просто світлі відтінки, приблизно мого відтінку, трохи темніше, трохи світліше. Вони не розраховані, в них завжди брудна, завжди темна, некрасива база. Свого часу палітри Pet першої і другої рози
ось таких от роялей наробили дуже багато галасу. І, наприклад, у другій розі там був фантастичної краси мультихром, який тоді був інновацією. Але після того, наприклад, та сама Дінона випустила свою палітру, в якій був схожий мультихром, і він вже був більш вдалим для світлої шкіри, тому що в ньому була чистіша база. І от нещодавно, наприклад, взагалі Марк Джейкобс повернувся до нас з косметичним брендом. Я вам тут залишу посилання, якщо хочете, сходіть, подивіться, я робила невеличкий огляд. І от там я купувала такий самий мультихром, і в нього ще більш вдалий, в нього найвдаліший з них усіх цей мультихром, тому що там сама правильна база. В ній немає сірості, в ній немає нічого темного, брудного, якоїсь невдалої колористики. Палітри Шпет, вони всі, от я думаю, навіть зараз ви на моїх очах бачите, що в них є некрасива база в цих тінях. І для мене це головний мінус. Так і просто якість матових відтінків, які, скажімо так, не найменш проблемні на ринку. Да? Ви не можете їх прям зовсім красиво відтушувати здебільшого, в першу чергу через колористику, але вони і у роботі не сильно піддатливі. Якщо у вас колись була та сама Наташа, для вас ці тіні будуть, я маю на увазі тіні Пет, вони будуть складними, тому що з ними потрібно більше часу і сноровки. І от конкретно в цій палітрі мені не подобаються матові, мені ніколи її матові не подобались, але тут ще проблема в нас і у сяючих. Тому що ось цей, коли ви дивитесь в палітрі, він такий красивий бусковий колір, але в нього дуже темна сіра база, яка видає просто якийсь бруд, якийсь сінець. Щось дуже не дуже, да? На ваших очах, на вашій шкірі некрасиво. Вона тушується, ця сіяшка, тому для мене вона взагалі не юзабельна. І також в нас є ще ось такі дві сіяшки. По суті, сяючі завжди робили палітри Пет, особливо у ці спеціальні відтінки. Але ці сіяшки в нас дві, це одна й та сама сіяшка, просто навпаки. Це в нас рожева з залитими блискітками, а це залита з рожевими блискітками. І ви, якщо їх разом поставите і втушуєте, вони втушуються одна в одну ідеально, тому що це те саме, просто колір місцями поміняли. І ось ця, яка... Я навіть не знаю, що за неї сказати. Це жахливої якості тінь. Вона, подивіться, по-перше, як неоднорідно, як некрасиво якимись хлоп'ями набирається. Знову ж таки, якщо ви бачили мій огляд на Марка Джейкобса, я там хвалила його тіні за те, що вони настільки однорідні, що я такої текстури навіть не пригадую. Тут, подивіться, навіть на руку, як воно переноситься, якимись окремими сяючими частками. Воно дає плішивість, воно дає дири, воно осипається, воно неоднорідне, подивіться. І тут ще й в нас досить такі величенькі блискітки, які, якщо потраплять в око, не 100%, але можуть спровокувати якісь не дуже хороші речі. Якби за $120, на хвилиночку. І по суті в нас тут що лишається? Звичайнісінький сетін, нічим який не відрізняється від усіх інших. І дві звичайнісінькі бронзи, які ви можете знайти в будь-якій іншій палітрі. Це найбільш переоцінений корабель з тих, що в мене від неї був. І я попродавала, в мене зараз залишилась ця. Її просто ніхто не забирає, вона нікому не треба. І в мене залишилась 10-та. 10-та, на мою думку, це сама вдала, тому що вона трошечки приглушена і вона досить насибельна. Там коричневі, сірі, світленькі, така, знаєте, ви її можете і вихідною зробити досить яскравою, і трошечки більш повсякденною. Хоча казати про те, що ви ці палітри можете в цілому робити повсякденними, це величезна помилка, тому що вони самі по собі яскраві. Дуже яскраво дають пігмент. Ви не зможете зробити ними напівпрозоро. Якщо це ваша естетика, це взагалі не воно. Давайте наберемо ще ось цей темний. Пройдемось ним тут трошки в кутику. І давайте, мабуть, візьмемо ось цю сіяшку. Це об'єктивна зірка цієї палітри. Це найкрасивезний сяючий. Тут він мені подобається найбільше. Нанесемо його ось тут на серединку. І це, звичайно, дуже красиво. Я тут не буду лукавити, казати, що мені це не подобається чи ще щось. Цей відтінок прям красивий. І давайте візьмемо ще плоский пензлик і на нього наберемо ось цей жовтий, який є, по суті, як я вже казала раніше, аналогом рожевого, просто навпаки він працює. І його додамо ось тут на першу половинку ока. Я думаю, ви бачите, почав з'являтися в золоті в цьому рожевий перелив, тому що там рожеві блискітки, відповідно. І далі беру невеличкий пензлик для деталізації, на нього наберу найтемніший з цієї палітри, темні матові у Пет. Взагалі це жах якийсь завжди.
Вони проблемні, вони залипають, вони погано тушуються, тому я ними дуже рідко будувала форму. Я його просто хочу вздовж війного ряду поглибити мій погляд. Ну і от щось ось таке в нас виходить. Нагадую, палітра за $120. Тепер скажіть, чи сприймається мій макіяж очей на $120? Чи сказали б ви, що я нафарбована палітрою ціни за $120? Ну от, власне, тому я і не люблю цю палітру і в цілому позбулася вже більшості палітр від Pet. Якщо вам цікаво подивитися з іншими палітрами макіяжі, в мене були на каналі, я вам тут залишу посилання, в інфобоксі теж будуть. Можете сходити подивитися. Ну і, звісно, закінчити макіяж нам треба за допомогою туші. В мене немає такої туші, за яку всі кажуть, вона на слуху і вона погана. Але є одна туш, яку я дуже сильно любила і яка дійсно зіпсувалась, про яку досі кажуть, що це одна з найкращих тушей. Але, на мою думку, вона вже такою не стала, і тому в цьому відео вона. Це ось така туш від Lancome, я думаю, ви всі за неї чули. У мене стійке відчуття, що вони поміняли формулу, тому що вона перестала робити взагалі що-небудь. Це просто туш, яка почала фарбувати вій в чорний. Крапка. Не подовження, не об'єму, не підкручування. Я нічого не бачу від цієї туші, окрім того, що вона фарбує вій в чорний. Ну і ось так результат виглядає в один шар. Ви бачите, що вона мені опустила вії після кьорлера. Ну, типу, що це таке? Чому вони знову висять вниз? В мене вії від природи самі по собі вниз дивляться. І от вона їх обтяжила, опустила. Тут прям взагалі якийсь кошмар. Подивіться, наскільки вона посклеювала їх. Ну, щось таке взагалі несуразне, незрозуміле. Я зараз хочу трошечки додати пучків за кадром, щоб оце от вниз в мене не дивилося, як у сумного песика. І повернусь до вас, зробимо губи. Я за кадром трошечки почистила зону під очима та запудрила її, тому що занадто все сильно посипалось. Я вкотре переконалася, що мені ці тіні абсолютно не подобаються, але заодно, до речі, можете подивитись, наскільки в мене вже блищить обличчя. Це при тому, що я якби з матовою тональною основою. Вже видно прям дуже некрасивий блиск. Тут, звісно, по боковинкам в мене ця незрозуміла пудра, бронзер, хайлайтер від Маріо, яка ще додала додатково некрасивого блиску. Але навіть в Т-зоні ви можете бачити, що вже сєбом проступає. А я знімаю всього 2 години. За 2 години от воно в мене вже таке утворилось. Але давайте переходити до губ. І тут я теж хочу показати олівець від Шарлотти. Найпопулярніший її відтінок з її слів. Звісно, що в народі там є якийсь нюдовий, не пам'ятаю, як він називається. Підпишу вам тут, мені він теж не дуже подобається. Сама формула мені таке собі. Типу, окей, але не шедевр. Але сама Шарлотта заявляє, що, звісно, в неї все, що толки, усі її всі піло, це в неї найбільш продається. І от в мене саме він в такому відтінку є. І мені абсолютно не подобається цей олівець. Він дає занадто рожевий барбі колір, він суховатий, він по стійкості хороший, але не шедевр. Є більш стійкі олівці, є приємніші в роботі олівці. І якось не розділяю я любові до нього. Мені, наприклад, для очей подобається набагато більше, але, повторюсь, там мені навіть через колір він більше подобався. Зараз я от знайшла непогані альтернативи, то я тепер навіть думаю, чи буду я знову повторювати олівець для очей, тому що це в мене вже був не перший, саме в тому відтінку, це теж був в мене Pillow Talk. А от що стосується губ, не знаю, мені олівці Шарлотти таке собі. Ось так це виглядає на губах. Я не люблю такі занадто рожеві олівці. Я знаю, що є певна категорія білявок, які такі олівці люблять. Але, навіть чисто по формулі, повторюсь, таке щось бувало і краще. І загадка 24-го, здається, вони помаду презентували. Коротше, загадка останніх років – це ось ці, це вже стара, це перевипущена версія бальзаму від YSL. Для мене це самий переоцінений продукт для губ за останній час. Тому що всі говорили про нього, всі хотіли його. Як можна любити цей продукт? Чисто через його запах я не розумію, тому що запах у нього жахливий. І якби сам бальзам по собі окей, але я фанат в цілому бальзамних помад. От я просто зараз дивлюся, в мене стоять бальзамні помади від Ріани, від Шанель, від Форда, від Армані. І всі ці формули від Маріо, вони набагато кращі. Вони більше зволожують, вони приємніше відчуваються. Чому саме ці помади набули такого розголосу, я чесно не розумію. Виглядає це, симпатично. Але сказати, що тут якась суперуніверсальна формула, я не можу. Чого воно так
Я не пам'ятаю, воно раніше так тріщало в мене? Це що таке взагалі? YSL? Це люксова помада? Що це за калітка діда? Ви це чуєте? Ну от. Я, до речі, не пам'ятаю, по-моєму, вони так не робили. Ну, ця от жовта точно спокійно висовується. Нічого з нею не цей. Ну, бачите, да? Знайшли мінуси навіть там, коли їх не шукали. Ну, коротше, переоцінений, дуже переоцінений, на мою думку, продукт, який абсолютно не вартує того гайпу. Давайте ще раз послухаємо цю калітку діда. І ось так це виглядає на губах. Звичайнісінький бальзам, ну просто. Я не бачу абсолютно ніякої різниці порівняно з іншими бальзамами. І повторюсь, я не бачу, щоб, наприклад, він настільки круто зволожував, що всі питання знімались. Тому що, наприклад, ті самі помади Ріаночки, це одні з моїх найулюбленіших помад, в принципі, які я коли-небудь пробувала, вони дуже круто зволожують, вони так комфортно відчуваються протягом дня. Тому для мене дуже дивен цей гайп довкола цього блиску. Ну і останній продукт, будемо фіналити цей макіяж, фіксувати його. І це знову Шарлотта, це ось такий фіксуючий спрей. Не знаю, полетять зараз в мене тапки, не полетять, але я вважаю цей спрей переоціненим. Принцип роботи у цих спреїв фіксуючий. От я дістала, як аналог, ще один, найближчий до мене, який стояв. Вони, по суті своїй, однакові. Ну, візьміть будь-який спрей, який саме на фіксацію, не на об'єднання шарів, не зволожуючий, а саме фіксуючий спрей. Вони всі плюс-мінус однаково працюють. І я не можу сказати, що от якщо ви запшикаєтесь цим спреєм, то все, лізьте в басейн чи щось робить. Тому що мені цей спрей продало одне конкретне відео, де дівчина попшикалась цим спреєм, пішла чи то в басейн, чи то в океан, я вже не пам'ятаю, американка якась, і ніби в неї все залишилось після води. І це феномен. Мені таке було потрібно. Чи тримає цей спрей настільки? Ні. Тому це чистий маркетинг і, да, це хороший, звичайнісінький фіксуючий спрей, за який я не можу сказати нічого поганого, але я не можу сказати, що це вау, що це найкращий спрей у світі. У нього приємна, здається, вишнева віддушка, у нього хороший дозатор, який вам рівномірно все це розподіляє, але, знову ж таки, найближче до мене стояв, нічим не гірший. І так само тримає, в принципі, абсолютно. Там ще у Ріан, не знаю, дуже сильно хвалять, і я хотіла теж спробувати, але після того, як в мене на 2 продукти від Ріани була жахлива алергічна реакція, я тепер з Ріаною дуже обережно беру тільки перевірені улюблені продукти для губ. Тема відео у нас була про те, що мені продав інтернет і які обіцянки він мені дав. І конкретно от обіцянку, на яку я повелась, через яку я купила, цей спрей не виконує. Ну і давайте тепер я покажу вам ближче наш макіяж ще раз і поговоримо по тому, що вже видно на обличчі, по оцьому сяйву, яке мені абсолютно не подобається. По оцьому, бачите, як позападав тон? Отут, як він позападав на загубки. Брови мені не подобаються, вони трохи агресивні вийшли, тому що неможливо цим олівчиком зробити прям настільки вуально, настільки природньо, як мені б хотілося. Туш, ви бачили до цього, тіні, взагалі цей макіяж очей не виглядає на таку кількість грошей. Дивіться на те, як нос мій блищить від оцього незрозумілого продукту від Маріо. Я реально не розумію, для чого він. І губи самі звичайнісінькі. І все разом це типу ось так, коли ви на мене дивитесь, ніби окей, але при близькому контакті люди все це будуть бачити. Вони будуть бачити, що на вас є косметика. І це для мене найголовніший мінус от таких продуктів. Я не люблю, коли косметику видно. Косметика має створювати вам другу шкіру, створювати вам ефект того, що якісь ваші недосконалості, їх не існує, а не просто існувати окремо від вас. І от вся косметика з сьогоднішнього відео існує просто окремо від мене з тих чи інших причин. Олівчик для губ через колористику, тон через те, як він лежить, і так далі, і так далі, і так далі. Тому ось такий результат у мене вийшов, і ось такі мої думки. Залюбки почитаю ваші думки стосовно цього макіяжу, стосовно цих продуктів.
Чи є у вас щось, чи, можливо, я навпаки вас від чогось відмовила. Ну і взагалі будь-що, що ви хотіли би тут написати, трохи складновато вертатися після перерви. Так, не знаю, подвійні почуття, тому що з одного боку я дуже рада вас бачити. Я до багатьох з вас вже дуже сильно прив'язана. Я вже знаю, хто мене коментує постійно, з ким в мене буде діалог. Я дуже це ціную. Тому знаєте, що я за вами сумувала. Але з іншого боку, поки що мені це дається складно. Все ж таки, це втома, мабуть, всього, що і так відбувається, і ще от невідповідності, очікування реальності. Тому подивимось, якось буду потихеньку вертатись в якомусь форматі, в якому сама ще не знаю. Але була рада вас побачити. Я сподіваюся, що у вас все добре. Я сподіваюся, що ви підтримуєте свій ментальний стан, що ви дослуховуєтесь до себе, що ви теж берете відпочинок, коли вигораєте. Це дуже-дуже важливо. Ну і дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною на цьому каналі. Для мене це дуже-дуже багато чого значить. Побачимось в наступних відео. Поки що не кажу, в які дні, але побачимось обов'язково. І па-па!